Запрошую до слова народного депутата Ігоря Луценка. Будь ласка. Дякую. Шановні друзі, зараз активно мусують тему депутатської недоторканності. Але я хотів би нагадати про набагато більш важливу недоторканність, яку є вона в державі, і яку точно треба скасувати. Це недоторканність президента, ну і так сталося ще генерального прокурора. На сьогодні вся оця вертикаль абсолютно поза законом. Як по писаному закону, так і по їхнім поняттям. Ніхто не може вплинути ні на президента, ні на генерального прокурора. І я хочу нагадати, власне, а через що наші усі біди в Україні? По-перше, Порошенко прийшов на залитий кров'ю трон Януковича. І зробив він що, щоб зменшити ці колосальні повноваження, контри в собі сконцентрував Янукович, через що сталася революція? Ні, не було зроблено. Натомість нам кидають сюди закиди, що давайте ви скасовуєте недоторканність. Так само ми згадаємо, що протягом української історії президенти займалися тим, що створювали олігархат. Ахметова, Пінчука, Коломойського – це все креатури президента. Президенти вбивали журналістів, замовляли викрадення і вбивства журналістів. І до сих пір ці злочини не покарані. Ми всі чули ці записи, ми всі чули плівки так звані Мельниченка, хто вбив, хто замовив Гонгадзе. Всі з країна знає, але чи може вона покарати навіть бувшого президента, не кажучи вже про нинішнього? На жаль, ні. Тому я вважаю, що парламент треба не тільки стимулювати до відповідальності. Через декілька покидьків ми не мусимо руйнувати весь парламентаризм. Ми мусимо розуміти, що парламенту також треба давати і інструменти, що він мусив і мав можливість контролювати пост і посаду, і інституцію президента. Перш за все, це закон про імпічмент президента. По суті, зараз змістити людину, яка займає цю посаду, не можна. Що б вона не робила? Хоч би вона вбивала, крала мільярдами. Що, власне, до речі, я думаю, що зараз може відбуватися. Ми не можемо нічого з цим зробити. Так само закон про тимчасові слідчі комісії до сих пір блокується в парламенті. І ніхто не виходить масово під парламент, не вимагає його прийняття. Так само це треба приймати, щоб парламент став контролюючим органом. Бо чого варті ті закони, котрих ми тут приймаємо? Ноль вони варті, якщо ми не можемо, як депутати, їх проконтролювати. Тому я ще раз нагадую, що головною проблемою є інститут монархії, фактично безкарності президента в Україні. І війна, і революції, і всі ці колосальні корупційні злочини, які зараз продовжуються, це наслідок оцієї свавільності і недоторканності саме інституту президента. Тож саме його і в першу чергу ми мусимо скасувати. Дякую за увагу.